Закон про референдум – це взагалі перший закон з пакету про народовладдя. От які ми говорили про це на парламентській, на Но это была одна из таких струн, которые вот звучали Да. в президентской кампании. Да? І от чому ми так довго їх виписуємо? Бо попередній закон про референдум був у 2018 році визнаний неконституційним. То есть его не существует сейчас? Зараз взагалі в нас є прописані певні статті в Конституції, які якраз регламентують референдум, але ні процедури, ні імплементації рішень референдуму немає. Взагалі в історії сучасній України було два референдуми. 91-й рік про незалежність і 2000 рік. Там було про 300 депутатів, про двопалатний парламент, про скасування недоторканності народних депутатів. Але вони не були реалізовані, бо не було прописано цього механізму, яким чином оце от волевиявлення народу вступає. Ну, сейчас как будет? Понятно, что вы это примете, потому что есть у вас большинство. Я думаю, с этим у вас буде там консенсус, там особо ділити нічого, да? Я думаю, що інші фракції теж приймуть. Ну, немає такого закону. От він був у 2012 році ще за часів Януковича зареєстрований, визнаний неконституційним, бо він там понапихали кучу речей, які би там маніпулятивних, скажімо так. Зараз чому його так довго Стефанчук готував? Бо були експерти наші, були експерти ІФЕС, це якраз організація, яка цим займається. Швейцарія, бо в них це якраз дуже часто такі бувають. Ну, у них це, як же, кожне добре утро. Да. Хоча в нас інша буде модель, у нас все-таки національний і регіональний, вони якби по-іншому будуть прописані. Про регіональний це ще тільки буде робота починати, щоб там не, чому дуже важливо його ретельно виписати, щоб не було якогось натяку на сепаратизм.